На вербну неділю, попри всі заборони держави щодо масових заходів на період карантину, священнослужитель Свято-Пантелеймонівського храму на житловому масиві Тополя проводив обряд причастя. Батюшка зібрав навколо себе групу вірян і, як стверджують очевидці, частував їх з однієї ложки. На цей випадок різко відреагував міський голова Борис Філатов. Пообіцяв вдатися до радикальних заходів, якщо віряни порушать режим карантину і на Великдень. Зокрема, виключити воду та світло, закласти бетонними блоками двері храму і перекопати дороги. Окрім штрафів від поліції та кримінальних справ, ви отримаєте весь комплекс заходів від міської влади, відкатаних на наливайках і пунктах металоприйому. Хочете сидіти без води і світла із закладеними дверима і перекопаними дорогами? Ми вам це забезпечимо. Тож чекайте скасування земельних документів і будь-яких дозволів на реконструкцію. Згодом біля воріт Свято-Пантелеймонівського храму комунальники розпочали ремонт. Рили траншею і натрапили на фрагмент снаряду часів Другої світової. Таке співпадіння заступник міського голови коментує наступним чином. Прежде всего, як я і говорив, це, скоріше всього, було Божє провідення. Ви бачите, в результаті проведення земляних робіт був обнаружен снаряд Второї мірової війни, який мав представляти опасність для окружаючих. Временні роботи, прийнято рішення було временно приостановити. Потім, як пройдуть всі церковні праздники, я думаю, к роботам ми приступимо. На місце прибули рятувальники та ліквідували загрозу. На даному місці групи піротехнічних робіт було проведено розвідка для того, щоб не допустити наявності ще додаткових боєприпасів. Якщо в подальшому буде поблизу в других місцях виявлено, група піротехнічних робіт далі буде відпрацьовувати і вивозити на знищення виявлені боєприпаси. Натомість віряни іншої думки. Ситуація зі снарядом і порушення санітарних умов – це сплановані провокації міської влади проти церкви. Все это переврано, все это абсолютно извращено. У нас соблюдался карантинный режим, у нас лжица дезинфицировалась. И все об этом знают, причастники, которые... Видео было снято специально с такого ракурса, чтобы этого процесса дезинфекции не было видно. Это была четко и спланированная, хорошо спланированная акция, которая была заказана мэром города. И сейчас, в данный момент, вы видите, у нас вчера вечером подъехала техника после поста Бориса Филатова, который он разместил у себя на страничке в Facebook, где было написано, что этот кретин с Тополя дождется. Это так он выразился о нашем священнослужителе. Як зазначають дніпровські правоохоронці, через недотримання правил карантину на священнослужителя Свято-Пантелеймонівського храму склали адмінпротокол. Стас Коновалов, новини 9 каналу.